Сумщина продовжує зміцнювати обороноздатність. Область відвідав командувач сил територіальної оборони Збройних сил України Ігор Танцюра. Генерал-майор обговорив нагальні питання щодо підготовки особового складу підрозділів територіальної оборони, їх забезпечення, готовності штабів до виконання завдань територіальної оборони з начальником Сумської обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом. а також перевірив готовність бойових розрахунків ТРО. Сумська обласна військова адміністрація разом з громадами сумського району передали підрозділам тероборони області два нових позашляховика: це дизельні, потужні, високопрохідні авто, які допомагають нашим захисникам оперативно виконувати поставлені завдання.